8 держав, серед яких Україна, приєдналися до санкцій Євросоюзу проти Білорусі. На початку цього місяця ЄС запровадив персональні обмеження проти фізичних та юридичних осіб союзника Росії. До санкцій долучилися країни-кандидати на членство в ЄС. Це Північна Македонія, Чорногорія, Албанія, Боснія і Герцеговина, а також країни Європейської асоціації вільної торгівлі. Серед них Ісландія, Ліхтенштейн та Норвегія. Нагадаємо, що 3 серпня ЄС схвалив санкції проти 38 фізичних та 3 юридичних осіб з Білорусі через погіршення ситуації з правами людини у країні. Серед інших у списку співробітники пенітенціарних установ Білорусі, які причетні до тортури, жорсткого поводження з ув'язненими, також пропагандисти і судді, причетні до переслідування демократичної опозиції, активістів і журналістів.